Несподіваний наступ Збройних сил України на Росію є єдиним способом змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Про це в інтерв'ю «Індепендент» заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, український наступ є частиною психологічної тактики. Однак лише вторгнення недостатньо для того, щоб Путін зрозумів, що війна того не варта. Нам потрібно використовувати абсолютно чіткі інструменти, щоб примусити Росію. Один з них – військовий інструмент примусу. Тобто, крім економічних і дипломатичних інструментів, нам потрібно завдавати Росії значних тактичних поразок. На Курщині ми бачимо оптимізацію цього військового інструменту примусу. Радник глави Офісу президента України також прокоментував заяви Великої Британії та Сполучених Штатів Америки про те, що ті, мовляв, не знали про підготовку наступу ЗСУ у Курській області. Михайло Подоляк зазначив, що насправді Київ обговорював із партнерами наступ, але не на публічному рівні. Крім того, Михайло Подоляк розкритикував заборону використання ракет великої дальності у наступальних операціях проти Росії. На його думку, зняття цього обмеження змінило б хід війни та показало б Москві, що ціна занадто висока для неї. Також «Індепендент» із посиланням на українського полковника зазначають, що в полон сил оборони України потрапили близько 2000 російських солдатів. Водночас, за даними Financial Times, українська та російська сторони вже почали переговори щодо проведення обміну полоненими. Крім того, під час проведення ставки Володимир Зеленський повідомив, що Україна створила військову комендатуру в Суджі Курської області. Її очолив генерал-майор Едуард Москальов. Також головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський поінформував, що на території Курської області завершили пошук та знищення противника у населеному пункті Суджа та ще трьох інших населених пунктах. Наступальна операція триває. Максим Турчинський, телеканал НТА.